Кропивничанам, чиє майно розтрощив буреві, допоможуть матеріально. Таку обіцянку дали в міській раді. Збитки компенсують за бюджетний кошт. Однак розраховувати на грошові виплати зможуть тільки ті громадяни, оселі яких зазнали серйозних ушкоджень. Для оцінки матеріальної шкоди у мерії вже сформували профільну комісію. Повідомляти про наслідки негоди містяни можуть на гарячу лінію міської ради. Наразі фахівці отримали близько 10 звернень та проводять виїзні обстеження. Обрахувати суму збитків експерти мають протягом кількох днів. На сьогодні вже звернення від власників приватних домоволодінь стосовно створення комісій для проведення обстежень наслідків буревію. Буде створена така комісія, і по тих адресах, по яких будуть звернення, обов'язково комісія відпрацює заактовані наслідки, і після цього буде прийматися рішення щодо допомоги власникам домоволодінь. Нагадаємо, потужний буревій пронісся над Кропивницьким у п'ятницю. Через сильну зливу житлові квартали за лічені години залило водою. Шквальний вітер позривав дахи з будинків та пошкодив лінії електропередач. Частина приватних будинків у віддалених мікрорайонах міста досі без світла. Для ліквідації наслідків негоди залучили комунальні служби та рятувальників.